Акцизна марка – обов'язковий атрибут легального алкоголю. Її наявність підтверджує сплату акцизного податку, легальність ввезення та реалізації на території України. Марка захищена спеціальними елементами, які неможливо підробити. Проте час від часу махінаторам це вдається. Аби уникнути вживання підробок, податкова служба розробила спеціальний електронний сервіс, який дозволяє споживачам швидко перевірити легальність марки, а отже і алкогольного напою. З 1 травня введено в дію новий зразок акцизної марки на алкогольні напої. Що у нас там нового з'явилося? По-перше, це є QR-код, друге – штрих-код і код виробника або імпортера алкогольних напоїв. За допомогою додатку на мобільному пристрої, скануючи QR-код, ідентифікувати алкогольний напій. Просканувавши QR-код з акцизної марки, за допомогою гаджета здійснюється перехід на веб-ресурс для миттєвої перевірки. Платник за кілька секунд отримає інформацію про серію та номер марки, реквізити покупця марки, тобто виробника алкоголю, тощо, яку можна перевірити і в ручному режимі. Якщо дані про суб'єкт господарювання у сервісі відсутні, це може свідчити про фальсифікований товар. Про це просто повідомляються правоохоронні органи, як Державної фіскальної служби, так і звичайний правоохоронний орган, який вилучає цей фальсифікований товар. За підробку фальсифікату є кримінальна відповідальність, передбачена статтею 204 Кримінального кодексу. Варто додати, алкогольні напої з акцизними марками старого зразка дійсні до їх вжитку. Марки нового зразка з QR-кодом дозволять як споживачам, так і правоохоронцям контролювати легальність алкоголю, а виробникам, які дбають про якість і сплачують податки, мінімізувати на ринку нечесну конкуренцію.